Ти казав про те, що у нас будуть зміни, і ТЦК можуть переназвати на офіси мобілізації або офіси резерву. Міноборони повідомляє, що планує реформувати ТЦК в офісі резерву плюс. Я вибачаюсь, цей плюс вони якби от як Федоров запустив це в електронному вигляді, так і зараз. І частину функцій хочуть передати поліцію. Команда Міністерства оборони в рамках цієї реформи пропонує два напрямки роботи: офіси комплектування та офісу супроводу. Перші відповідатимуть за облік військовозобов'язаних, рекрутинг, мобілізаційні заходи, зокрема через публічні точки набору та спеціальні хаби для оформлення добровольців і призваних. Це фактично і є те, чим займається зараз ТЦК. А друг там перевірятимуть документи, проводять ВЛК, оцінюють психологічний стан. Скажи мені, будь ласка, від перейменування щось зміниться? Це перше. Скільки часу займе реформування та переоформлення? Бо коли комісаріати, пам'ятаєш, військкомати переоформлювали на ТЦК, це навіть не півроку і не рік затягнуло на часу. І це точно допоможе вирішити проблему мобілізації? Питання в тому, що я ще не бачив офіційних заяв. Те, що ти зараз цитуєш, наскільки я розумію, це з того, що була остання стаття «Української правди». Це ж не була заява Міноборони, якщо я не помиляюсь. Бо я не бачив, щоб саме це коментувало Міноборони. Міноборони взагалі зараз нічого не коментує. Вони зараз так взяли тишу, і всі навколо, там, кого є інформація, про це говорять. Людям це не те, що цікаво, людей це болить, тому що вони розуміють, що там є деякі проблеми, і вони розуміють, як вони хочуть розуміти, як вони будуть жити далі. Але Міноборони це не коментує. Вони там взяли якусь паузу і пішли з цим працювати. І ми не знаємо, що на виході є. Те, що було написано в статті «Української правди», там, скажімо так, це те, що дійсно та інформація, яка була і в комітеті, і я знаю, в інших місцях, там журналісти мені деякі розповідали, що да, от це планується. Але ти тут правий, що те, що планується, і те, про що писали, якщо ми не беремо там доплати, а беремо якусь реформу, називаємо це реформою Міноборони, воно не призводить до якихось там змін. Взагалі, я б не назвав це реформою. Це якісь там переназви, все таке. Я сподіваюся, що є речі, про які нам ще не розказали, хоча часу вже прийшло багато, і президент ставив це завдання ще, коли міністр новий був призначений. Я сподіваюся, що є якісь речі, які ми не знаємо, але вони будуть впроваджені. Але складно в це повірити, тому що складно собі уявити речі, які б щось змінили кардинально в призиві. Був нами проголосований закон про мобілізацію. От беріть його, виконуйте, і там багато чого вже написано. І він же не виконується з точки зору Міністерства оборони часто, там, Збройних сил, Національної поліції, там, органів місцевого самоврядування. І в кожного є на це причини. Тому перше, що треба подивитися взагалі, чому у нас так багато СЗЧ, чому у нас не виконується в повній мірі закон про мобілізацію. І проблема не тільки в ТЦК. Да, там є ганебні випадки, з ними потрібно боротись. Але ми зараз хочемо сказати, що в нас проблема саме в ТЦК. Ні. Проблема більш глобальна, і її потрібно досліджувати повністю. Не можна і зміни робити повністю на всіх рівнях, від призиву до того, як хлопці будуть служити на полі бою і як вони будуть повертатися. Системно все опрацьовувати, а не тільки переназивати там ТЦК в офіси резерву. Тому, ще раз, зараз важко коментувати, бо те, що ми побачили, там змін немає. По факту, їх там немає. Там, або, скажімо, якщо ті зміни, які є, то це не зміни, які на щось вплинуть. Це так, якби там поміняти ліжка, да? А будемо чекати, і ми про це говоримо Міністерство оборони, що ми чекаємо їх в комітеті, щоб вони показали саме свої ті задуми, які, на їх погляд, можуть щось змінити. А ми, в свою чергу, оцінимо, чи воно дійсно щось змінить. Бо є речі, які можна змінити за допомогою якихось постанов або постанов кабмінівських, а є речі дуже серйозні, які потрібно тільки законами міняти. І коли вже справа доходить до закону, тут треба задати питання, а чи всі закони,
чи всі норми законів ви вже виконали для того, щоб приходити і писати нові закони, які також не будуть виконані. І це дуже важливо. Тому, ще раз, те, що було написано, це те, що пропонувалось, але після цього, я знаю, вже була зустріч Генштабу Міністерства оборони з президентом. Я знаю, що деякі речі в цих змінах не підтримує Генеральний штаб, і він об'єктивно аргументує ці речі, і вони мають серйозні аргументи, залізні. Десь щось Міністерство оборони наполягає, і теж можна їх зрозуміти. Десь поруч стоїть Національна поліція, яка каже, дивіться, це теж не наша історія, або якщо ми будемо це робити, отакі будуть наслідки, чи готові ви до цих наслідків. І зараз от вони на тому рівні, коли намагаються прийти і принести щось узгоджене. Наскільки я знаю, поки що цього немає. Роман, але дивись, президент пообіцяв, що до кінця цього року почнеться демобілізація і будуть терміни служби. Тут є велика проблема. Я поговорив кажу відверто, один комкор, два комбрига і декілька комбатів. Всі кажуть про одне те ж саме. Для того, щоб когось демобілізувати, треба когось мобілізувати. Більше того, це треба розуміти про це, що як, а поки не вистачає навіть людей на позиціях. Як можна запустити цей процес? Ну, тому що варіанти є, але як можна і чи варто чекати взагалі оцієї демобілізації зараз, в цьому році? Ну, тому що я поки від всіх, хто воює, не чув про те, що є така можливість. І вони кажуть, що це виходить, нам знову брешуть, знаючи, що брешуть. А головне, і це велика кількість людей дратує, що з людьми поводяться як з дурниками. Ну, там, говорять, пообіцяли 3000 ракет, пообіцяли блекаут в Москві, це таке. А тут пообіцяли демобілізацію. І її немає. І термінів служби, до речі, теж немає. І мені звернули увагу військові, що уряд брав на себе зобов'язання затвердити їх більше, ніж рік тому. То скажи, будь ласка, чого чекати? Да, ми зобов'язали уряд, коли ще приймали закон про мобілізацію, але уряд так тихенько. Ну, тут більше Міністерство оборони мало це все розробити, але Міністерство оборони це не розробило на той момент. І от під цю історію в них було придумано питання контрактів, які були придумані ще при міністру Шмигалю. Зараз нинішній міністр також їх взяв і намагається їх якось довести до кінця. Тема зрозуміла, незрозуміло одне поки що, де на це взяти кошти. Ну, і це головне. Тому що минулого разу, коли ще був попередній міністр оборони, ми задавали це питання заступнику міністру, і там були розведені руки, тоді ще не розуміли, де взяти кошти. Зараз я сподіваюся, що певна сума коштів може бути виділена з тих, які нам будуть надавати наші партнери, якщо вони дозволять, тому що це кошти, які мають там цільове призначення конкретне там на озброєння, на якісь речі, на соціалку, чи дозволять вони нам на підвищення зарплат. Це вже питання до Мінфіну, до уряду, як вони домовлялись про ці кошти. Ти ж розумієш, що дуже часто депутатів від «Слуги народу», від монобільшості змушують щось голосувати, якісь речі, які з нас вимагають наші партнери, щоб дати нам якісь кошти, а часто нам не кажуть, на що ми будемо це витрачати. І це дуже погано, чому опозиція часто не підтримує цих рішень, бо ми не розуміємо, чому ми себе десь там обмежуємо, або ми десь якісь стандарти не дуже які підходять для наших людей, ми їх впроваджуємо, не знаючи, що буде для наших людей, там, які нам кошти дадуть, або які кредити, і як покращиться життя громадян. Тому тут важливо вже дізнатися, чи будуть кошти на це, і це питання до уряду в першу чергу. Ну і, звичайно, потрібно робити терміни служби, але ми маємо бути реалістами. Те, що зараз дає можливість яку влада, там різні контракти, мінімально рік, але це тобі цей рік там тобі не буде давати відсрочку. І там зараз вже я бачу, а через 2 роки ти будеш мати відсрочку. Я вже бачив нову схему, де ти можеш на рік підписувати контракт, і кожні 3 місяці твоєї служби на БРках
назвемо це, на передній лінії, на лінії зіткнення, дає тобі місяць відсрочки. От ти там рік провоював, от там 12 місяців, розділи його на 3, там 4 місяці ти можеш отримати відсрочки, що тебе не будуть призивати. Там 2 роки провоював, назбираєш більше, але обов'язково в бойовому розпорядженні. По факту, щоб заробити рік відсрочки, тобі треба 2 роки відслужити. Да? І тоді ми говоримо про те, що терміни служби у нас по тій по тому задуму, який зараз є від Міністерства оборони, то від моменту впровадження в тебе буде мінімум рік, коли ти зможеш там 3 місяці відпочити або 4 місяці. Знову ж таки, щоб всі розуміли, що це не термін служби буде не такий, що ти відслужив рік і ще рік плюс, і тебе вже про тебе забули. Ні, це ти візьмеш собі право, наскільки я бачив останнє, те, що там Генштаб розсилав кожні 3 місяці, місяць відсрочки, ну, буде тебе 4 місяці, після цього тебе знову призвуть. І так далі. Тому тут, але це все знову ж таки, Міністерство оборони поки що мовчить. Те, що ми бачимо, це те отголоски або уривки напрацювання, які до нас доходять або через наші канали, або намагаючись тестувати суспільство, де щось тестує Генеральний штаб, розіславши це в війська і говорячи з командирами, але остаточної версії, ту, яку має затвердити обов'язок, має такий обов'язок затвердити Міністерство оборони і подати це на розгляд, поки що немає. Ми від них чекаємо, як і все суспільство, яке, ну, що напрацюється і з точки зору ТЦК, і з точки зору термінів служби. Друзі, велике прохання до вас. Якщо ви додивилися вже сюди і слухаєте все, що відповідає пан полковник і народний депутат одночасно. До речі, це твікс просто ідеальний. Поставте вподобайки, не забудьте, це важливо, щоб інші теж дізналися про це. Поширте це відео, підпишіться і прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, наскільки вирогідно ви оцінюєте цю ситуацію. До речі, питання грошей – це питання просто в яблучку. І тут я дуже вдячний тобі, що ти не боїшся підіймати це питання, тому що всі замовчують. І навіть, скажіть правду, нема грошей? Ні, бояться про це казати. Поставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Місто, селище, країну, пишіть, це важливо. Ми аналізуємо завжди географію наших глядачів. Тому дякую вам і за те, що ви активні. Але, пане Романе, скажи мені, будь ласка, от контракти, які обговорювали з тими ж саме 400 тисяч на ЛБЗ, те, що ти кажеш, багато хто з військових каже, так у нас зараз рахуються тільки ті дні, коли я взлітаю. Якщо погана погода, якщо, не дай Боже, ми під обстрілами, я не можу взлетіти. Мені це не зараховують. Я знаходжусь на позиції, нікуди не діваюсь, але ризикую життям кожен день, але мені це ніхто не зараховує. І багато хто боїться, що ці 400 тисяч, які обіцяє президент на лінії боєзіткнення, стануть такими ж саме. Ти повинен, окрім того, що зробити щось там прописано, ще бути обов'язково в малинових штанях, берці в тебе повинні бути тільки лоя і тільки оліва, і щось можна ще вигадати. Скажи мені, будь ласка, чи є загроза такого? Це перше, це військові питають, а друге, гроші на ці 400 тисяч є, бо це 8 тисяч євро, майже 8 тисяч євро на місяць. Такі гроші в бюджеті хіба є? Ну, давай ми просто це розіб'ємо з самого початку. Да, у нас можуть робити презентації, у нас можуть відразу показувати і кидатися максимальними цифрами, які типу може заробити військовослужбовець. І тут ти правий, що не всім платять ці перші 100 тисяч, які за передню лінію, які були з самого початку війни практично. В деяких бригадах, я вважаю, правильно роблять, що якщо ти знаходишся в районі ведення бойових дій, і ти там, як мінімум, на глибину бригади, навіть якщо ти не вилітаєш, але ти ж на місці, ти під загрозою враження, то в цьому районі ти маєш отримати свої 100 тисяч. Навіть в той день в деяких бригадах це розуміють, платять, а в деяких, яких
бояться, що потім прийдуть правоохоронні органи, роблять конкретно за те, коли людина працює. Але людина, якщо навіть знаходиться в районі, вона працює, тому що ворог знає, що вона там знаходиться, і тільки тому ворог або не йде такими темпами, тому що ця людина там присутня, готова в будь-який момент вступити в бій. Тому я ж кажу, що я вважаю, що таким людям потрібно платити. Часто командири платять по дню, який там вони безпосередньо працюють. Це щодо 100 тисяч. Далі ми маємо ще 70 тисяч, які якийсь колись анонсував президент. Оці 70 тисяч вони платяться також по дню. Це для тих, хто на глибину роти, якщо я не помиляюсь, там знаходиться безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Але як вони платяться? Ти маєш насобирати 30 днів. В цьому місяці, в наступному, якщо ти насобирав 29 днів, тобі ніхто нічого не виплатить. І, наприклад, ти насобирав 29 днів, будучи на передньому краї, на глибини роти, бився кожного дня, там стримував противника, але потім на 29-й ти поїхав в ППД, або тебе вивели, ти не отримаєш їх, доки ти там через півроку або ще хоча б на день не вийдеш, щоб оці 30 днів закрити. Тому я вважаю, що це також неправильна статистика, неправильне ведення, тому що людина, яка отслужила хоча б 5 днів, вона має в кінці місяця закрити і по цьому вже отримати ці кошти. Бо я знаю багатьох людей, які там були на передньому, потім їх перевели в літуни, і в них там ці дні накопилися, їм ніхто не виплачує, кажуть, от так, давайте йдіть на передній край, вони там і готові, у нас посади вже інші. І це є проблема. Тому оці зараз 70, і наскільки я знаю, оці 70 зараз перетворяться в 160. Просто будуть так само їх виплачувати, але вже 160 більше буде. Що стосується цих 400 тисяч, це малася на увазі історія, коли ти отримуєш там 40 тисяч в день, до прикладу, да, за штурми. Це там от 400 тисяч, кажуть, можеш отримувати. Тому тут, мабуть, не буде так, як ти кажеш, що тут, якщо ти безпосередньо приймаєш участь в штурмових діях, там штурмуєш якийсь населений пункт або позиції противника, за цей день тобі будуть платити, розраховують, що тобі будуть платити 40 тисяч гривень. Ти приймав участь, штурмував, атакував, тобі 40 тисяч. Якщо ти в цей момент взяв в полон противника одного, ти отримуєш 250 тисяч гривень. Якщо ти знищив ворога, і це там підтверджено там, камерою, то ти 25 тисяч гривень отримуєш. І там надбавки далі і далі за саме бойові дії. Я тобі скажу більше, що багато цих речей взято ще з мого законопроекту 11012 про мотивацію служби, де там в мене на 2 листа мотивації для бійців саме по знищенню техніки. Просто зараз уже техніки скільки немає. А тоді по знищенню техніки, по знищенню особового складу, і ми могли це впровадити ще 2 роки назад. Але ж потрібно було 2 роки, проблеми з мобілізацією, проблем з СЗЧ, загнання себе в ті рамки, коли доводиться це вже робити, але подаватися це вже подається, як наче це зробила влада. Тільки заради того, щоб не прийняти там мій закон, який був написаний для бійців з окопів, і там це цілий кластер законів, які в тому числі обіцяють і розмитнення для бійців, скажімо так, без розмитнення ввезення автомобілів. І заробітна плата там правильно піднімається. Не давайте всім розмажемо там по чуть-чуть, а тим, хто більше служить, більше вони отримують. Тим, хто Пане Роман, вибачте, будь ласка, пане Роман. Але не звільняються, але їм все рівно маємо доплачувати, щоб не брати нових на їх місце. Це все було прописано. І вони потихеньку виривають кожний свій закон. Беріть, головне, щоб це приносило користь військовослужбовцям.